Ще за часів головного тренера Мирона Маркевича в харківському «Металісті» було заведено, щоб вранці в день матчу в роздягальні футболістів гостро відчувався запах хлорки, який вивітрювався до вечора. Зараз в матч-дей в роздягальні «Металіста» 19-25 був все той же запах хлорки, але при цьому тепер ще й вперше проводилась дезінфекція. Причому не лише роздягалень футболістів, а ще й лавок запасних в ігровій зоні, ліфтів в VIP-прибудові та багато чого іншого. Відтепер це виконання медичного протоколу і новий реалії футболу в епоху коронавірусу. До того ж, футбол тепер в Україні проходить без глядачів. А суддям, футболістам, керівництву футбольних клубів, журналістам, усім тим, хто має право бути на стадіоні, перед входом вимірюють температуру. А ще команди за декілька днів перед кожним матчем здають ПЛР-тести на коронавірус. Вчора ми отримали результати, тобто за чуть більше, ніж за сутки до гри, і результати оказались негативними, тобто всі команда, персонал, тренери і всі, хто з командою контактує, здорові. Так само здоровими виявились і суперники «Металіста» 19-25, гравці запорізького «Металурга». І от після понад 7-місячної паузи взяв рестарт чемпіонат України з футболу в першій лізі. До речі, хоча матч був без глядачів, на гру продавалися віртуальні квитки. Особистості тих, хто їх придбав, висвічувалися під час гри на табло. Першого ж голу довелося чекати цілий тайм. Вже у компенсований до першої половини гри час Сергій Романов влучно виконав штрафний удар, і «Металіст» 19-25 повів у рахунку 1-0. Та любой гол важный, я не знаю, насколько он был важным, может, мы из другого момента забили во втором тайме. Ну, ударил, говорят, надо чаще бить, надо попадать по воротам. Скользкое поле, вратарь там чуть-чуть ошибся, и получился хороший гол. Ще один гарний гол вийшов у другому таймі. Це Ярослав Ямполь подвоїв перевагу «Металіста» 19-25 і, як виявилось, встановив остаточний рахунок. Харківська команда перемогла 2-0 і продовжує боротьбу за вихід до прем'єр-ліги. До завершення чемпіонату України в першій лізі ще лишається 10 турів. Віталій Лапскір, Юрій Васильєв, агентство телевідення «Новості».